Долучайтесь до волонтерського проєкту «Купи мені дім». Вітаю українців, для яких небайдужа доля наших співвітчизників. Російська агресія забрала тисячі життів жителів України, але ще більше життів вона спаплюжила, позбавивши власної оселі. На даний час багато родин з дітьми мешкають у сараях, підвалах, погребах, в умовах, непридатних для життя. До приходу морозів залишилося дуже мало часу, і ми повинні зробити все можливе, щоб люди отримали тепло оселі та не замерзли взимку. Ми об'єднались та запрошуємо вас долучитись до проєкту «Купи мені дім» і тим самим допомогти родинам, які знаходяться в вкрай тяжких умовах. Ми – волонтери громадської організації «Родини Небесної Сотні», команда 2402 «Вільна генерація», благодійний фонд «Нове відродження України» знайшли вихід, який допоможе вирішити цю проблему. В рамках проєкту «Купи мені дім» ми розробили проєкт тимчасового житла «Єврокурінь». «Єврокурінь» – це будинок, що забезпечить постраждалих необхідним рівнем комфорту. Він має найнижчу ціну та зводиться за 7-10 днів. Орієнтовна вартість «Єврокуріню» площею 24 квадратних метра з усіма зручностями та комунікаціями, у якому може проживати родина з 4-5 осіб, всього 7200 євро. До кінця року ми можемо встановити 200 будинків, щоб забезпечити житлом до 1000 людей. Я, Ципун Юлія Миколаївна, голова громадського об'єднання «Родини Небесної Сотні», президент благодійного фонду «Нове відродження України», запрошую всіх небайдужих долучитися до проєкту «Купи мені дім». Ваш внесок – це діти, жінки, люди похилого віку, які покинуть подвали, погреби та сараї і житимуть у комфортних та теплих оселях. Банківські реквізити для збору коштів та більш детальну інформацію про проєкт «Купи мені дім» залишаю у описі до відео. Вірю, що ви не залишитеся байдужими, і ми разом допоможемо родинам, які постраждали від російської агресії. Слава Україні!